У Бурштині приступили до реалізації проекту зі створення зимового катка. Раніше вже йшла мова про спорудження льодової арени. Однак така пропозиція не знайшла підтримки серед жителів міста, оскільки місцем для її зведення було обрано один із спальних мікрорайонів. Тепер до реалізації проекту вирішили підійти більш виважено. Місто енергетиків потребує мати достатню кількість відпочинкових об'єктів, адже тут мешкає близько 17 тисяч людей, які десь повинні проводити своє дозвілля. Так, бурштинці мають свій сучасний спорткомплекс, а ось зимового катка, де би можна було активно і з користю відпочивати, нема. Поки що. Та з недавнього часу в районі вулиці Коновальця розпочалося розчищення території і її вирівнювання під льодовий каток. Ось що думають з приводу цього люди. Тут має бути, наскільки казали, що такий спорткомплекс, що будуть займали на ковзанах, на коньках в зимі, а літом я не знаю, що буде. Ну, от ваша думка стосовно цього, це добре буде? Та що би не було, тільки би не бар, так як вони кругом є. Дуже потрібно, бо спорт на нулю. Ви зайдіть в спортзал в Дворце культури, я в шокі. Так як таке може бути? Крес. Така багата організація, щоб пол був обдертий, двері вибиті, туалети закриті, душові. Роздіться дітям негде. Це катастрофа. Підтримує ідею стосовно створення ще одного спортивного майданчика у Бурштині міська агенція місцевого економічного розвитку. До нас в агенцію через портал Open City, який зараз працює в місті. Це портал, на якому кожен житель може залишити свої скарги, повідомлення і побажання до міської ради. Це пілотний проект, який реалізовується за підтримки фонду «Східна Європа», і він з 1 жовтня розпочав свою роботу в Бурштині. Через цей портал до нас надійшло звернення від ініціативної групи щодо майданчика, який готується під каток на вулиці Коновальця, 4. Від міської ради ми отримали інформацію, що міська рада дійсно готує каток на цьому місці. І ініціативна група звернулася до нас з проханням на встановлення освітлення на цьому об'єкті. Заявка була нами розглянута. Агенція «Амер» проаналізувала кошторис заявки і в рамках конкурсу «Місто своїми руками», який фінансує компанія «ТЕК», було надано допомогу в сумі 20 тисяч гривень на встановлення освітлення спортивного майданчика. Сам майданчик готується і виконується за кошти міської ради. Також там, наскільки я знаю, є благодійний внесок окремих підприємців, а саме матеріалами і роботами. До зими вже недалеко, а з грудня каток може стати в дію.